шлях. І сьогодні ми поговоримо про Соломію Кришевницьку. А чи знаєте, хто вона така? Спеціально для вас я підготувала ціле розслідування разом з моїми журналістами, відвідавши музей у Білій, що на Тернопільщині. Це оперна співачка світового рівня кінця 19-го, початку 20-го століття. Одна із найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Це наша краянка, її ім'я стало нашою славою і національною гордістю. Соломія Кришевницька не співала, вона завжди підкреслювала те, що вона є дочка українського народу. Вона була одним з перших популяризаторів української пісні в світі. А коли вона виходила на сцену, весь зал завмирав. Тернопіль любить і шанує славетну співачку. Тернополяни горді тим, що Соломія – уродженка Тернопільщини. Коли подорожуєш містом, відчувається присутність Соломії Кришевницької у будинках, вулицях, скверах, які ще пам'ятають її спів, голос, ходу. Не вірите? Перевіримо разом. Міщанське братство – це сучасна обласна філармонія. Двічі тут відбувалися сольні концерти славетної співачки. Соломія Кришевницька виконувала українські народні пісні, твори Лисенька, арії з опер італійських, німецьких, польських композиторів. На фасаді будинку встановлена меморіальна дошка. Ідея пам'ятника зародилася ще в 1989 році. Тоді планували, що цей пам'ятник постане біля Тернопільського музичного училища імені Соломії Кришевницької. Там було закладено камінь, але ідею не реалізували. І тому він стоїть тут, навпроти центрального уніформагу міста. А зараз я зв'яжусь з кореспондентом Христиною, яка розкаже вам про вулицю Соломії Кришевницької. Так, дякую, Яна. Ми зараз знаходимося на вулиці Соломії Кришевницької. Її так було названо на честь 90-річчя від її дня народження, а колись ця вулиця була названа на честь Генрика Сенкевича. Багато різноманітних споруд, різноманітних магазинів, кав'ярень, багато меблевих магазинів, і також тут можна купити різноманітні солодощі, торти і весільні платі. У серпні 1885 році в залі Нового замку відбувся літературно-музичний вечір з нагоди зустрічі із учасниками концертної мандрівки академічного мистецтва. В складі жіночого хору брали участь Соломія, Олена і Осипа Кришевницькі. У 1963 році Тернопільському музичному училищі присвоєне ім'я Соломії Кришевницької. Зараз тут функціонує кімната музей співачки. При музичному училищі створено благодійний фонд «Соломія». Виходить культурно-мистецька газета «Соломія». Цей будинок колись був одним з найвідоміших готелів в місті Тернопіль і мав він назву «Готель Подольський». Під час своїх гастролей Соломія Кришевницька зупинялася в цьому готелі і зараз тут встановлена меморіальна дошка. Соломія Кришевницька запам'ятається нам як талановита і неповторна оперна співачка, яку шанують у всій Україні. І не дарма всі ці місця названі на її честь. А ми хочемо вам нагадати, що не варто забувати про українських співаків. І дякуємо вам за перегляд.